Вітаю, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні президент України нагородив почесною відзнакою за мужність та відвагу зенітно-ракетну бригаду, яка охороняє небо Одещини. Завдяки їм ми можемо спокійно спати та жити нормальним життям, майже не відчуваючи усі жахи війни. Дякую підрозділам протиповітряної оборони за бездоганну роботу та вітаю заслуженою відзнакою. Хочу наголосити про пожежну безпеку у полях. Зараз літа і є підвищений ризик загорання полів з посівами. Щодня ми бережемо нашу землю від ворога великою ціною. Тому не треба знищувати її самим, не дотримуючись правил пожежної безпеки та знищуючи наш власний врожай. Разом до перемоги! Слава Україні!